Привіт! Перед тим, як я перейду до топ-10 найкращих країн світу для біженців у світі, я розповім вам коротко про декілька, які не потрапили в наш список через те, що вони або не допомагають взагалі, або допомагають, але потрапити туди дуже важко. І порівнювати з умовами інших країн не варто, але про них варто знати. Отже, Туреччина. В Туреччині для українців в Україні немає жодних пільг. Ні тобі статус біженця, ні розселення, ні працевлаштування, ні програм допомоги. Все за власний рахунок. А працювати ліпше віддалено. Щось можна знайти у великих містах на рівні місцевої влади, але допомога ця скромна та одноразова. У кращому випадку можна розраховувати на продуктові набори та речі першої необхідності. Туристична віза, яку отримують наші біженці, якщо затримуються у Туреччині більше ніж на 90 днів, право на роботу не дає. А все через те, що Туреччина займає перше місце за кількістю біженців у всьому світі. До них із Сирії та прилеглих регіонів приїжджає 3,5 мільйони осіб на рік. Ну і ще одна країна, яку ми не включили в топ-10, але вона варта вашої уваги. Це, звісно, Канада. Уряд Канади опрацював 120 тисяч заяв, отриманих через канадсько-українську програму надзвичайних подорожей. Для в'їзду до Канади вже оформили понад 41 тисячу українців. До цієї країни українців евакуйовують навіть чартерними рейсами. Канада пропонує прискорений шлях отримання права проживання в своїй країні до 3 років працевлаштування і навчання. Міграційна програма для українців почала діяти 17 березня. Вона передбачає дозвіл на перебування в країні до 3 років. Тимчасово повірений України в Канаді Андрій Буквич повідомив, що відповідно до цієї програми українці зможуть безкоштовно оформити візу, отримати статус тимчасового резидента Канади, право на працевлаштування, на безкоштовне навчання дітей у навчальних закладах, коледжах та університетах. Водночас програма не передбачає жодних виплат, безкоштовного житла та медичних послуг. Взяти участь у програмі можуть всі громадяни України та їх близькі родичі будь-якого громадянства. Для цього не обов'язково є наявність закордонного паспорта. Для отримання притулку треба подати просту електронну заявку та здати біометричні дані будь-якому візовому центрі Канади. Вони є у різних країнах. Увесь процес отримання візи безкоштовний і займе не довше, ніж 2 тижні, повідомляють у канадському уряді. Програма актуальна і для тих громадян України, кого війна застала в Канаді. Їм дозволено подати заявку на продовження права перебування в країні до 3 років. Однак програма не передбачає надання статусу біженця, громадянства або дозволу на постійне місце проживання в Канаді. Уряд Канади створив спеціальний сайт, на якому канадські роботодавці можуть залишити вакансії для українців. Фінансова допомога. Віднедавна можна розраховувати на одноразову фінансову допомогу. По 3 тисячі канадських доларів на кожного дорослого і по 1500 доларів на кожну дитину до 17 років. А тепер переходимо до топ-10 країн для біженців. Куди варто їхати та як допомагає кожна країна. Отже, на 10-му місці опинилася Велика Британія. До Великої Британії можна потрапити, якщо маєте близьких родичів, які легально проживають на території цієї країни. Потрібно мати візу для в'їзду, заповнити онлайн-заявку і чекати запрошення на співбесіду. В разі успішної процедури українець отримає право на легальне перебування строком до 3 років. Є й другий варіант міграції на той випадок, якщо особа не має візи і близьких родичів. Для цього необхідно знайти спонсора поміж резидентів, який може бути не лише громадянином, а й особою, котра проживає у Великій Британії легально. Спонсор зобов'язаний надати кімнату чи окреме житло біженцям як мінімум на півроку. При цьому він отримає виплату в сумі 350 фунтів за кожну людину. Українці натомість одержать право на працевлаштування і медичне обслуговування на 3 роки. Станом на 13 квітня за обома схемами було видано 56 тисяч 500 віз для українців у Британії із 94 700 заяв. Біженці також можуть отримувати соціальні виплати на час пошуку роботи. Це поширюється і на тих, чий дохід є малий. Соціальні виплати отримують щомісяця. Розмір в кожному випадку індивідуальний. Біженці з неповнолітніми дітьми до 16 років можуть одержувати соціальну допомогу на них. Щоб отримати доступ до медичних послуг, потрібно мати номер NHS, за допомогою якого можна записатися на прийом до лікаря загальної практики. Для цього потрібно пройти реєстрацію безпосередньо самого спеціаліста або ж записатися
на прийом до лікаря, прийти на співбесіду у визначений час, надати зазначені документи та інформацію і отримати номер НАШС. Фінансова допомога. Згідно програми, одноразово на суму 200 фунтів. Згідно Universal Credit, базова ставка на місяць, якщо ви один і вам менше, ніж 25 років, 257 фунтів 33 пенси. Якщо ви один і вам більше, ніж 25 років, 325 фунтів 84 пенси. Якщо ви пара і вам обом менше, ніж 25 років, 403 фунти 93 пенси на двох. Якщо ви пара і вам кожному із вас більше, ніж 25 років, тоді 509 фунтів 91 пенс. Нараховують до нарахування додаткових сум, якщо ви маєте дітей. Якщо ваша перша дитина народилася до 6 квітня 2017 року, ця сума буде складати 282 фунти 50 пенсів. Якщо народилася дитинка після 6 квітня 2017 року, тоді 237 фунтів 8 пенсів. Для другої дитини 237 фунтів 8 пенсів. Дев'яте місце. Швейцарія. Швейцарія надає українцям статус, якого ніколи нікому не надавала. Жителі України, які прибули до цієї країни, отримують спеціальний статус С. Його розробили для жителів колишньої Югославії під час воєнних дій на Балканах, але імплементували вже після їх закінчення у червні 1999 року, тому досі жодного разу не задіювали. Цей статус значно спрощує бюрократичні процедури для швидкого прийому українців. Особи, які його отримали, можуть перетинати кордон і повертатися до Швейцарії без оформлення дозволу на поїздку. Наявність біометричного документа, візи, а також щеплення проти COVID-19 не є обов'язковими. Українці можуть перебувати в Швейцарії 3 місяці без візи чи дозволу на проживання, якщо вони мешкають у родичів або приватних осіб. У цьому випадку не підлягають обов'язковому медичному страхуванню. При реєстрації заявки про надання тимчасового захисту особа буде скерована до кантону, який реєструє її на обов'язкове медичне страхування, фіксує і покриває всі витрати. Якщо комусь із українців потрібна невідкладна допомога, а статус С отримати вони не встигли, то всі витрати покриває державний сектор. Крім того, швейцарський уряд сприяє соціальній та професійній інтеграції біженців. Українці, які мають статус С, отримують соціальну допомогу від кантону і мають право на працевлаштування без періоду очікування. І не можуть шукати, але вони не можуть шукати роботу самотужки. Українські та іноземні дипломати у Швейцарії чинні, однак їх визнання необхідне лише для професій, що регламентуються в цій країні. Наприклад, для лікарів. Діти можуть відвідувати школу. Фінансова допомога – 1500 франків в місяць. Це приблизно 1460 євро на одну людину. Це не на руки, а кантону, який прийме біженця. В різних кантонах все по-різному. Восьме місце – Італія. До Італії вже прибули 72 тисячі біженців з України. Вони можуть отримати в цій країні дозвіл на проживання впродовж 12 місяців, що забезпечить доступ до освіти, ринку праці, медичних послуг та деяких соціальних пільг. Кожен прибулець з України може отримати щомісячну допомогу в розмірі 300 євро, яка виплачується максимум 3 місяці. Після надання притулку в Італії у статусі біженця або особи, яка потребує додаткового захисту, українці здобувають певні права, але й мають обов'язки. На сайті ООН зазначається, що посвідка на право проживання буде дійсна протягом 5 років, однак її термін може бути продовжений. Українці в цій країні мають право на працю, освіту, соціальне забезпечення та медичну допомогу на тих самих умовах, що й громадяни Італії. Отримавши посвідку про захист, можна виїхати за кордон. Можна відвідувати країни Європейського Союзу на тих самих правах, що й за українським законодавством. Перебувати там не більше, ніж 90 днів упродовж 6 місяців. Якщо українець оформляє статус біженця, то після 5-річного терміну безперервного перебування в Італії на законних підставах може звернутися для отримання дозволу на довгострокове проживання. А якщо він отримає статус особи, яка потребує додаткового захисту, то після 10 років. Діти від 6 до 16 років зобов'язані ходити до школи. Фінансова допомога. Також кожен прибулець з України може отримати щомісячну допомогу в розмірі 300 євро, яка виплачується максимум 3 місяці. Сьоме місце. Франція.
Українці автоматично набувають статусу тимчасово захищених осіб на території Європейського Союзу, зокрема у Франції. Це право легально жити і працювати на території будь-якої країни Європейського Союзу впродовж року з правом продовження цього терміну до 3 років, якщо безпекова ситуація в Україні не зміниться. Крім того, українці у Франції можуть отримати доступ до медичного обслуговування та фінансову допомогу. Статус тимчасового захисту дозволить їм одержувати безкоштовну медичну допомогу одразу після реєстрації на території Франції, а також послуги психолога. У паризькому хабі, який приймає українців, можна отримати документ від французького офісу з імміграції та інтеграції. Це карта ADA, яка дає право на отримання фінансової допомоги в розмірі 6,8 євро на день на людину, 14,2 євро за відсутності безкоштовного житла. З пошуком житла українським біженцям допомагають неурядові організації. З можливих варіантів – тимчасове житло у санаторіях і центрах відпочинку, комунальне житло, будинок або квартира на декілька родин, або ж приватні оголошення від французів. Федерація французьких підприємств зобов'язалася запропонувати 10 тисяч робочих місць українським біженцям до кінця червня. До ініціативи залучилося майже 600 підприємств по всій країні. Контракти передбачатимуть допомогу з вивчення мови і додаткове медичне страхування. В країні обов'язковим є навчання з 3 років. Стосуватиметься це і школярів, які не володіють французькою. Їх тимчасово відправлятимуть у спеціальний клас, де вони матимуть 18 годин французької мови на тиждень. Майже 1000 українських дітей уже прийняли у французькі школи. Державні садочки і школи у Франції безкоштовні. 6-е місце. Молдова. У Молдові оформити притулок для біженців можна прямо на пунктах на кордоні. І для цього достатньо усної заяви. Україні біженцям пропонують допомогу із житлом, працевлаштуванням, безкоштовну екстрену медичну допомогу. Виплати становлять 3500 лей. Правила в'їзду. В'їхати у Молдову можна як з біометричним паспортом, так і з будь-яким документом, що посвідчує особу. ID-картою, паперовим паспортом, водійським посвідченням, свідоцтвом про народження дитини. Так само без документів можна брати з собою тварин. Прикордонна поліція Молдови дозволяє українським автомобілям в'їзд на підставі електронних документів. У додатку – Дія. Допомога. Щоб отримати будь-яку інформацію щодо виїзду в Молдову, українцям слід звернутися на гарячу лінію з питань міграції. Номера телефонів ви бачите перед собою. Окрім того, одразу після перетину кордонів українцям надають інформацію та допомогу щодо розселення. Українці звільняються від оплати за користування платними дорогами. Клініка «Медексперт» по всій території Молдови надає безкоштовні медичні діагностичні послуги українським біженцям. Частина закладів безкоштовно харчують українців. Працевлаштування надається офіційне. Якщо вам потрібна допомога із працевлаштуванням, ви можете зателефонувати нам, і ми допоможемо вам, оскільки маємо безліч вакансій в більшості країн Європейського Союзу. Фінансова допомога в Молдові. Виплати становлять 3500 лей для тих, хто зареєструвався до 7 травня. 5-е місце. Словаччина. У Словаччині зараз понад 300 тисяч наших громадян. В цій країні також можна отримати тимчасовий прихисток. Якщо українці отримали статус тимчасового захисту, вони мають право офіційно працювати. Працевлаштування може бути оформлено у вигляді трудового договору або ж договору про трудові відносини без працевлаштування. У разі проблем із здоров'ям у Словаччині можна також отримати безкоштовне лікування. Українці також будуть мати право на термінову та необхідну медичну допомогу. Після отримання документу про тимчасовий захист або політичний притулок, так званий азил, то українці мають право на повний спектр медичних послуг. У разі загрози життю медична допомога надається негайно та безкоштовно всім. Діти українців можуть відвідувати словацькі державні школи. У Словаччині відвідування школи є обов'язковим для дітей до 16 років, тому їм буде дозволено навчатися в школах за місцем проживання або в іншому визначеному місці. Щоб віддати дитину до школи, українцям потрібно подати
подати заявку на тимчасовий притулок або азил для дитини, відвідати вибраний садок чи школу та надати директору документи. Дітей чекає тестування для визначення рівня загальної освіти та рівня володіння словацькою мовою. Для неї будуть організовані мовні курси, після чого дитину зарахують у відповідний клас на відповідний рік. Фінансова допомога. Українці у Словаччині можуть розраховувати на щомісячні виплати в розмірі 66,8 євро на людину. Подружжя без дітей отримують 179 євро допомоги. З дітьми 130 євро. Якщо дітей понад четверо – 241,3 євро. Четверте місце – Румунія. Румунія має менший попит серед біженців з України, ніж Польща. Можна отримати тимчасовий захист тут на один рік, а якщо ситуація в країні не зміниться, термін триватиме дворазово – на 6 місяців. Буде доступ до того, щоб отримати основне медичне обслуговування, винайняти житло, офіційно влаштуватися на роботу, а також безкоштовно користуватися проїздом. Перетин кордону. Українці можуть в'їхати до Румунії без закордонного паспорта, головне під час перетину кордону заявити про бажання отримати притулок. Для перетину кордону з дітьми не потрібен дозвіл від батьків, лише свідоцтво про народження. Тварин також пропускають без документів. Українці в Румунії можуть отримати безкоштовну медичну допомогу, тимчасове житло з харчуванням. Всім бажаючим надається офіційне працевлаштування. Наша компанія записувала відео про один із таких заводів у Румунії, де беруть жінок з дітьми, надають безкоштовне проживання в готелях, пенсіонатах та надають трьохразове харчування. Посилання я також залишу вам в описі під відео. Фінансова допомога. На сьогодні в Румунії від Червоного Хреста можна отримати 110 євро та виплачуватиметься ця сума протягом 3 місяців. Третє місце. Чехія. До Чехії з України прибули до 3 тисяч українців. Половина з них – діти. Щоб отримати допомогу, наші співгромадяни мають оформити візу толерантності. Міністерство внутрішніх справ Чехії вже видало їх понад 200 тисяч. Виплати передбачені протягом півроку, допоки українець шукатиме роботу в Чехії. Якщо ж упродовж півроку роботу знайти не вдасться, можна подати заявку ще на 5 місяців таких виплат. Зареєструватися в Чехії потрібно за 30 днів після прибуття. До цього часу в країні можна перебувати без офіційного статусу і документів. Причому спеціальний дозвіл на роботу в Чехії не потрібен. Українці можуть шукати роботу без обов'язкового відвідування бюро з працевлаштування. Також, якщо потрібно офіційне працевлаштування, всі бажаючі можуть написати на Viber, який ви бачите перед собою на екрані, де вас проконсультують та можуть підібрати надійну і перевірену роботу. Також українці в Чехії можуть реєструватися як безробітні. Відтак, бюро з працевлаштування надасть їм консультації та за дотримання умов підтримку, а за необхідність гідності скерує на перепідготовку і допоможе з працевлаштуванням. Крім того, українці в Чехії мають можливість отримати доступ до медичного обслуговування і освіти. Фінансова допомога. Українці в Чехії можуть розраховувати на виплати в розмірі 5 тисяч чеських крон. Це приблизно 6,5 тисяч гривень. Раз на місяць упродовж півроку, доки вони перебувають на території Чехії та потребують тимчасового захисту. Виплати передбачені протягом півроку, допоки українець шукатиме роботу в Чехії. Якщо ж упродовж півроку роботу знайти не вдасться, можна подати заявку на ще 5 місяців таких виплат. Друге місце – Німеччина. До Німеччини вже прибуло понад 300 тисяч українців. Фінансова допомога. Сума виплат, що їм надається, дуже різниця, залежно від того, в якій федеральній землі вони перебувають, якого вони віку і який у них сімейний стан. У таборі для біженців українці можуть отримати від 105 до 109 євро для дитини та від 131 до 163 євро для дорослих щомісяця. Якщо ж особа мешкає за межами табору, то вона може отримати виплати у розмірі від 249 до 283 євро для дитини та відповідно 294 до 367 євро для дорослого. З 1 червня всі українці будуть отримувати таку фінансову допомогу.
Холості батьки-одинаки – 449 євро. Сумісно проживаючі дорослі – на одного – 404 євро. Молодь до 25 років, які мешкають з батьками – 360 євро. Діти від 14 до 17 років – 376 євро. Діти з 6 до 13 років – 311 євро. І діти до 5 років – 285 євро. Також є фінансування житла. Додатково покривається вартість оренди житла та опалення, а також видається одноразова допомога на предмети домашнього побуту. До речі, в Німеччині навіть можна податися на соціальне житло. Згідно з законом, кожній людині мають надати як мінімум 45 квадратних метрів, і держава компенсує їхню вартість. Тобто українцям, які знаходять квартиру за оголошенням і орендують її в межах певної суми та квадратних метрів, держава дає грошову компенсацію. Також Німеччина пропонує пакет соціальної підтримки, який включає безкоштовні мовні курси, пільги на телефонний і мобільний зв'язок, а також базові медичні послуги. А також надає право на отримання освіти і працевлаштування. Термін дії допомоги для українців – 12 місяців. Але якщо війна в Україні за цей час не закінчиться, то цей термін буде продовжений ще на півроку автоматично, без повторного звернення. Закони, що діють в Німеччині для біженців з України, дають можливість тимчасово переселеним особам негайно почати працювати після того, як імміграційні органи видадуть посвідку на проживання. Відповідно до чинного німецького законодавства, усі діти від 6 до 7 років мають обов'язково відвідувати школу. Якщо вони не дуже добре або зовсім не володіють німецькою, є можливість відвідування безкоштовних мовних курсів. А ще українці можуть звернутися до органів влади для визнання їхніх українських дипломів. На порталі з визнання професій Федеративного інституту професійної освіти можна знайти службу, яка відповідає за певну професію. Щоб визнати диплом про вищу освіту, необхідно звернутися до Центрального відомства з питань іноземної освіти. Ну і на першому місці, я думаю, ви вже здогадалися, це Польща. Польща – це країна, яка показала просто неймовірну підтримку України. Ніхто в світі нам так не допомагає, як поляки. Уряд Польщі робить все, що обіцяє, коли всі інші країни переважно просто говорять. Про всю фінансову допомогу, яку надає Польща, я розповідала в минулому відео, а саме топ-10 фінансової допомоги в Польщі. Якщо ви ще не бачили це відео, то просто зараз переходьте та дивіться. Ну і напишіть свою думку про Польщу в коментарях, а також про те, як вас зустрічали і приймала та чи інша країна.